Ярослав Демченко, заступник міністра енергетики України з питань європейської інтеграції, очолює п'ятий випуск щотижневого видання «Енергоджерела» за 24-30 січня. Я В'ячеслав Грабовський, вітаю вас. Розпочнімо з новин альтернативної енергетики. ДТЕК в п'ятницю отримав 2,7 мільярда гривень від гарантованого покупця. Кошти спрямовані на покриття заборгованості перед виробниками зеленої енергії надійшли від випуску зелених єврооблігацій «Укренерго». Відновлювані джерела енергії у 2021 році виробили на 15% більше електроенергії, ніж у 2020 році. Гарантії походження зеленої електроенергії відповідатимуть європейським стандартам. Фонд енергоефективності збільшить компенсації для учасників програми «Енергодім» у 2022 році, яка дозволить заощадити до 70% витрат на проведення енергоефективних заходів. Перша вітротурбіна Тилігульського вітропарку продаватиме зелену енергію дешевше оптових цін. Перейдімо до енергетичної інфраструктури. Частка відновлюваних джерел енергії в енергобалансі України має зрости до рівня 27% до 2030 року. В Україні для закладів загальної середньої освіти розробили методичні рекомендації, які допоможуть проєктувати та будувати енергоефективні будівлі. У 2021 році домогосподарства України встановили сонячні електростанції загальною потужністю 426 МВт, що майже в два рази більше, ніж у попередньому. У Львові до пункту збору ялинок на утилізацію надійшло 400 кг дерев. Щодо традиційної енергетики. Протягом 22-25 січня від електромережі було відключено 3 енергоблоки атомних електростанцій. У 2021 році Україна знизила споживання газу на 9,4%. Укргідроенерго 25 січня збільшило відпуск електроенергії в 3,6 рази для компенсації виведених з роботи потужностей АЕС. Кабмін доручив Нафтогазу забезпечити незалежний аудит щодо субсидіювання цін на газ для населення і теплокомуненерго. І наостанок про альтернативну енергетику в світі. У США розробили спеціальні механічні дерева, що уловлюють вуглекислий газ із атмосфери. Парламент Австрії затвердив кліматичний податок на викопне паливо. Австрія і Люксембург підуть у суд у випадку визнання атомної енергії зеленою. Країни не готові визнати ядерну енергетику екологічно безпечним джерелом енергії, як того прагне Європейська комісія. А газова криза, що охопила світ, повинна сприяти прискоренню переходу до чистої енергетики. Детальніше про ці та інші новини читайте в тижневику «Енергоджерела» від Нью Фолкінг.ЕСЕ. Почуємось наступного тижня.